Вітаю! Сьогодні хочу показати свій невтішний результат посів вравлики. Що я можу сказати? Я не знаю, що йому не хватило. Стояло біля батареї, було тепло, чи насіння погане, ось самі бачите. Але так як я дивлюся, що буквально 4 штучки, 3 ось видно вже з листочками, 4 і ось 5, які пустили біленький корінчик. Все. Все останнє зовсім нічого немає. Тому знаю, що сухим насінням в мене не проросте, в мене холодно. Навіть в ґрунті. Тому буду пробувати замочувати, як і баклажани ще в баночках. Спробую просто на ватному диску. Я вже не буду підписувати, просто насиплю якусь кількість туди 10, і туди 10, і по 15 штучок. Ось, і все. І буду пробувати пророщувати там, тому що мені треба пророщене насіння. Таке насіння мені не згодиться. Ось. І будемо бачити, якщо вже і там не проросте, то значить це неякісне насіння. Тому що ви ж самі бачили, що баклажани, в мене було професійне насіння, зійшло повністю все. Ці перчинки я ось зараз посаджу в ці стаканчики, всього лиш 5. Ну, але такий експеримент. Ще якщо я замочу на ватній диски таке саме буде, то я буду розуміти, що це насіння не дуже добре. І для моїх умов, щоб проростало, треба купити якесь професійне насіння, щоб була якась гарантія, що воно дійсно проросте і не тратити час. Ось я потратила більше 10 днів. Це 26.01 я зробила ці равлики. Тому замочу в ці баночки і тоді покажу результат все разом. А зараз оцих декілька перчинок висаджу в стаканчики. Так, і сьогодні 8 лютого вирішила не ризикувати. Пішла, купила професійне насіння. Це буде один день різниця. Замочила я вчора обичне своє насіння. Ось таке воно оброблене. Замочила 18 насінинок. Тут ще лишилося. Перчик називається, бо брала ранній. Був один єдиний такий перець. Тореадоро Ред. Схожий мені на наш колобок. Ось. Пишеться ранній сорт товстостінного солодкого перцю. От. Вживають у свіжому вигляді та для фарширування та консервування. Ось і поставлю цей біля батареї і буду дивитися, як поведе себе цей перчик, професійне насіння. Так, продовжую своє відео про перці. Воно невтішне в мене. Так як я розумію, що насіння було неякісне. Не знаю, як мені так попало, щоб все було насіння неякісне. Ось дивимося. Замочила я 7 числа, сьогодні 14. Проклюнулось його дві насінинки. Не знаю, скільки тут. Тут десь 25 насипано. Це різні всі сорти, я вже нічого не підписувала, бо я зрозуміла по равлику, що це щось з насінням не так. Тому що баклажани зійшли, я ж кажу, всі гарно. Тут нічого зовсім. Тут дуже багато мого насіння, тому я розумію, це я сама збирала, що самої збирати, чи я не вмію, чи я не знаю. Збирала так, як казали, саме перший перець повинен визріти і з нього зібрати насіння. В цьому році більше, може, почитаю літератури, якщо буде що збирати. Ну, горький перець
Взагалі замочений 27-го не зійшов. Ну, це із-за того, що це непоганий перець. Це хороший перець. Ну, він був годен по 22-й рік. Це я так уже на, як сказати, на авось замочила. Але я собі такий куплю, тому що мені самі кущі сподобались, на ньому багато перця. Але в цьому році, значить, я лишусь без горького перця. Може, напевно, пізно, а може, не знаю. Якщо завтра піду, ще десь куплю. Тому оці всі. Я не знаю, напишіть ви отзиви. Може, в кого ось така фірма, не знаю, що це за фірма. Такий перчик. Це був Big Boy. Це така ж сама фірма. Це Сідера. Сідера. І еліт насіння. Не знаю. У мене ще там полишалось насіння. От. Я його, те, що я сама збирала, я викину зовсім. Ось. А те насіння і горький перець я викину зовсім. От. А те насіння в наступному році, дасть Бог, все буде нормально, будемо жити, садити. От. То в одну банку дуже рано замочу, може щось проклюнеться, ні, все викину. Те, що я купила один професійний і замочила 8 числа. Дивіться. Зійшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 насінинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6 не зійшло. Ну, ще вони можуть зійти. Але я вже розумію. Це ж все одні умови, що цей перець, ну, буде. Тому ось я собі насипала землі. Ось тут я вдавила гарненько, пролила і буду викладати цей перчик. Ось так от. Засипати і заносити в міні-тепличку свою. Якщо щось буде виростати, проклюнеться, бо це теж таке, не знаю, як воно, що воно буде, то результат буду вам показувати. Так що ось так, такий в мене невтішний. У мене з перцем завжди якісь такі проблеми, погана схожість. Ось. Але я колись сіяла в землю, не вистачало, може, температури, а тепер же я проращувала біля батареї. І в равлику, і в баночках. Ось. То я розумію, що багато що залежить від насіння. Я краще куплю. Воно не настільки дорожче. От, наприклад, як ті, ну, по скільки там, до 10 гривень. Цей, по-моєму, я купила щось до 12 гривень, щось таке. То лучше я візьму два вида раннього перця. Мені не обов'язково його, ну, таке, різноманітність цього перця. Мені головне, як сказати, щоб був перець, я так до смакових якостей дуже там не придирчива, так скажемо. От помідори, так, в мене є улюблені, я саджаю їх кожен рік, одні й ті самі практично. Ну, буває, експериментую, щось іще беру новеньке. Але в основному, я ж кажу, я помідорчики, це в мене завжди практично одне й те саме. Тому що є вже з годами просто любимі якісь сорти. Так, а насінечко це було оброблене. Ось. Зараз його так розложу. Засиплю, полью, поставлю свою міні-тепличку. І буду чекати, поки проростуть ще ж... Я дозамочила на слідуючий день всю цю пачку. І ось я надіюся, що насінинки потихеньку будуть прокльовуватися, і я хоча б цю касету засаджу. Ну, і мені буде достатньо, якщо вони дійсно зійдуть. Ось.
то мені цього буде достатньо. Так що, дівчатка, пишіть, не знаю, як у вас получились іменно ці фірми. Чи це мені так не повезло в цьому році? Тому що, я ж кажу, бачите, умови однакові, професійне насіння зійшло все, а таке практично нічого. Тому ось такий висновок, тому іноді щось і треба. Раніше висновки я собі зробила. Ось, може і вам буде щось так в допомогу, в кого теж з перцями трошки проблеми. Все, на цьому відео я закінчую. От, і будемо дивитися, що вже з цього вийде. Гарного всім дня. До побачення, до зустрічі.